Активність громадянського суспільства вражає, я думаю, по-доброму багатьох, навіть тих людей, які були переконані, що у нас міцне громадянське суспільство. Воно надміцне виявилося, і одна з опор цього суспільства – волонтери, а одна з опор волонтерського руху – це Віталій Дейнега, легендарний чоловік, який ще в 2014 році створив фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» і є засновником цього фонду. Віталію, вітаю, як ви? Привіт. Ну як? Трохи тривожно, але нічого, коли щось робиш, завжди все спокійніше. Так, «Повернись живим» – це вже такий, ну, просто бренд. І я знаю, що ви зараз якраз зайняті тим, щоб запустити новий проект, якийсь теж волонтерський, теж воєнний, але з трошки іншого боку він буде підходити до війни. Можете пояснити детальніше, що це за новий проект, як він називається і про що він? Так, Вадиме. Він називається «Ukrainian Witness». Це англійською мовою «Український свідок». Фактично, це наша відповідь російській пропаганді. Тобто ми показуємо війну, як вона є. Ми знайшли велику кількість волонтерів-журналістів, які в різних містах для нас знімають. І найкраще ми видаємо в YouTube, частину віддаємо в Facebook, Instagram, Telegram. Але наша задача – показати іншу картину війни, тому що росіяни зараз суперактивно намагаються нам продати свою версію, що в них немає втрат, що в них вони такі всі там переможні. І це треба розбивати, треба показувати реальність, особливо на Захід. Особливо показувати їхні воєнні злочини західним країнам. І, власне, проєкт направлений на це. Тобто ми зараз розвиваємо YouTube, розвиваємо мережу журналістів, які це роблять, і розвиваємо оце розповсюдження в західні ЗМІ, щоб Україна там лунала. Тому що ця війна, скоріш за все, не закінчиться швидко, і через якийсь час західні країни втомляться від нашої, втомляться в лапках, як це вже було. І Україну треба там тримати в медіапросторі, а для цього потрібен якісний контент. Тому що якщо не буде якісного контенту, ми не будемо потрапляти в їхні новини, ми випадемо з повістки їхнього суспільства, і відповідно ми випадемо з програм політиків. І тоді ми лишимося з Росією сам на сам, чого вкрай не можна допускати. Це такий дуже далекоглядний погляд, передбачити, як буде розвиватися ситуація і застрахуватися, це, ну, подиву і поваги гідно. Але, Віталій, зараз, здається, ніби дуже багато цього контенту, принаймні, ну, можливо, це моє професійне викривлення, але відеоконтенту, як стріляють, як беруть у полон, як допитують, як героїчно воюють, його є багато. Що ви маєте на увазі під словами, що цей проєкт ваш буде концентруватися на професійній позиції? Це професійні камери, професійні журналісти. Так. Більшість контенту, який ми зараз бачимо, це дуже мені нагадує початок 2014 року, початок війни. Коли більшість контенту, це десь до осені 2014 року так було, коли більшість контенту про українську війну було знято на телефони. Не завжди найкращі телефони, не завжди з найкращими камерами. Тому контенту то ніби багато, але якісних репортажів от в стилі легендарного «Вавилон-13», наприклад, було дуже мало. І фактично, якщо ми зараз беремо Майдан і починаємо згадувати, що там було так гарно зазнято, то це в першу чергу «Вавилон-13». І наразі дуже потрібно підняти от таку роботу. Тому що від якості картинки дуже сильно залежить, чи її візьмуть західні медіа. А також залежить від вчасності цієї картинки, чи це швидко видано. І це залежить від якості монтажу. От, власне кажучи, над цим працюємо, тому що велика кількість журналістів і операторів зараз по країні не знають, що робити. І, відповідно, є можливість їх задіяти для того, щоб в медіапросторі тримати нашу повістку, а не російську. Тому що, на відміну від росіян, нам не треба брехати. Ми можемо просто показувати речі, як вони є. От, відповідаючи на моє запитання, двічі згадали творче об'єднання «Вавилон-13». Чи правильно я зрозумів, що ви зараз свій новий проект «Witness» теж робите з ними? У нас є співпраця з окремими учасниками «Вавилон-13». Я це так назву. Я не буду зараз казати за їхній проект, бо я не знаю деталей, але окремі люди, які були в їхньому складі, зараз роблять певні речі для нас. Добре, якщо люди, які нас дивляться, хочуть долучитися, якщо вони мають професійні навички операторські, журналістські, режисерські, куди їм звертатися?
Якщо людина здатна зробити якісний сюжет під ключ, то вона може написати мені, і ми скажемо, що саме нам треба, які саме аспекти цієї війни ми хочемо висвітлити, тому що події відбуваються дуже швидко і все змінюється. І вона може просто написати мені у Фейсбуці, і ми придумаємо як. Ну, тому що це супер важливо. Тобто ми зараз або росіяни напишуть історію цієї війни, або ми. Ну, ви так якось, вам не здається, що ви переоцінюєте росіян, зважаючи на те, як світ став на сторону України і наскільки потужно їх тисне? Росіянам навряд чи вдасться написати якусь світову історію цієї українсько-російської війни. Ви маєте розуміти, що в українському сегменті велика частина людей знаходяться під впливом інформаційних ресурсів Росії, зокрема їхніх вайбер-каналів, телеграм-каналів і так далі. Я їх читаю, і частина українців, на жаль, теж їх читає. І проникнення інших меседжів, тобто щоб в людини був вибір між двома реальностями, він дуже важливий. Точно так же, як і важливо, щоб наш контент просочувався, і в нас є там окремі канали, які зроблені для того, щоб вони просочувалися в Росію, вони там спеціально російськомовні, для того, щоб там теж була трошки інша картинка. Тому я думаю, що Росії, звичайно, буде важко написати там цю історію в світовому масштабі. Але в локальному вона спробує, а в світовому вона буде викривляти окремі аспекти. І з цим теж треба боротись. Поясніть, будь ласка, один нюанс. Я не зовсім зрозумів. Ви спочатку казали, що це орієнтовано більше на Захід, щоб він не забував про нашу війну. І тут мається на увазі одна якість цих відеоматеріалів, а зовсім інша якість має передбачатися для Росії, щоб вони знали правду про цю війну. Чи ви передбачаєте, що достатньо одного сюжету, який однаково буде сприйнятий і в Росії, і на Заході? На кого ви, грубо кажучи, моє питання, на кого ви цілитеся? Як, де цільова аудиторія? На Заході чи в Росії? Дивіться, цільових аудиторій всього три. Цільова аудиторія в Росії – це аудиторія, якій можна донести, що справи в них тут не настільки добрі, і вони несуть великі втрати і роблять військові злочини. Це аудиторія одна. Друга аудиторія – це Захід. Їм треба показати, що у нас відбувається, що у нас люди дуже страждають, що росіяни порушують все можливе законодавство. І для цього потрібна картинка, яка буде шокувати. Тобто у нас є от хороше відео з Маріуполя, де видно, як відкачують дитину в швидкій допомозі, і хірург, який це робить, камеру, каже коментар, він звертається до росіян. Це дуже сильно. І третя аудиторія – це українці всередині країни. Їх треба заспокоїти, тому що вони знаходяться під дуже сильним, масивним інформаційним натиском Росії, яка використовує для цього велику кількість каналів в соцмережах, в месенджерах, там, в дуже-дуже різний спосіб. І українців треба заспокоїти, західників треба постійно тримати в тонусі, а росіянам треба відкривати очі. І от на ці речі в нас є канали, тобто є канали для одних, для других і для третіх. І це три різні задачі. Ну, я би від себе ще додав, напевно, четверту аудиторію. Це майбутнє покоління, для якого ви зберігаєте пам'ять про війну проєктом Ukrainian Witness. Так? Більше того, у мене в моїх таких, скажімо, фантазіях є ідея в результаті зробити документальне кіно. Але для цього треба багато матеріалу, і це можливо буде тільки, якщо ця війна триватиме довго, а в мене, на жаль, є таке відчуття, що так воно цілком може статись. Дякую, Віталій, що ви погодилися вийти до нас в ефір. Віталій Дейнега, засновник благодійного фонду «Повернись живим», який зараз розвиває паралельно новий проект, теж пов'язаний з війною, але тепер уже в такому асиметричному аспекті. Це буде культурний проект фіксації всіх жахів цієї війни для того, щоб поширювати їх на Заході, для того, щоб поширювати їх в Росії і для того, щоб у нас зберігати пам'ять про цю війну. Називається проект Ukrainian Witness. І якщо у вас є бажання долучитися до такої роботи, то, будь ласка, Віталій щойно в ефірі запропонував безпосередньо йому писати у Фейсбуці і пропонувати свою допомогу. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.